Як я вже казала, Євгенія Пишняк, наша постійна гостя, майстриня, завітала до нашої студії, дизайнер. Вже готова нам показувати, як робити підвіску. І наскільки я знаю, то в інтернеті така підвіска коштує десь близько 100-150 гривень. Але наша Женя сказала, що можна її зробити і за 30 гривень. Тож я хочу в цьому впевнитись. У нас є щось, типу, як приклад її, так, що буде. Так, експерименти. Доброе утро. Женя експериментувала в нас. Доброе утро. Да, хочу показать. Действительно, мы вложились 30 гривен. Это прототип, скажем так, экспериментальный. Сейчас я покажу, как мы учтем все недостатки, чтобы скрыть и сделать ее более презентабельной, скажем так. Тобто, на цьому ми тренувалися, ми дивилися, як її можна зібрати. Тож наші глядачі теж, думаю, можуть для початку, перед тим, як вже починати робити, трошки проекспериментувати, що вийде. А потім вже по ньому робити і всі недоліки прибирати. Да, это так. Ну, давайте почнемо. Начнем. Що нам потрібно для цієї красоти? Для цієї красоти ми взяли обычную проволоку. Взяли проволоку для плетения бисера, взяли бусинки, подобрали цветовую гамму бусин. Ну, мы взяли гранитные, чтобы были с гранями, ну, чтобы они отблескивали, скажем, на свету. Вот. Нам понадобятся плоскогубцы, понадобятся ножницы и, конечно же, цепочка, куда мы нашу подвеску будем вешать. Взявши обычную проволоку, очень сложно скрутить ровный круг, поэтому для того, чтобы его скрутить, лучше взять какую-то круглую банку, либо же железную трубку какую-нибудь, либо даже вот обод, и на ней уже скрутить и скрутить плоскогубцами. Вот это второй вариант, более ровный, который у меня получился. От наскільки ми її маємо обрати, можливо, тверду таку, не гнуть, ну, щоб не конечно. Сильно гнулася, чи навпаки м'якішу? Нет, конечно, правильно ты говоришь, она должна быть очень твердой, то есть каленая проволока необычная. Вот. И для того, чтобы скрыть, что знайти это у нас... Знайти її можете будь-де. Ми, наприклад, от шукали, знайшли її на ринку, на одного, да, одного такого приємного чоловіка. Він нам просто її подарував, каже, якщо ви майстрині, то беріть майструть. Тож, я думаю, ви можете знайти або у чоловіка, або у якихось сусідів, у гаражі, або десь на ринку. Я думаю, що... І потім ходити гарненько їм. Так, що для того, щоб скрити, що це проволока, тому що, якщо ви бачите, то у неї просвіти такі, я її обмотала изначально уже плетеной проволокой, ну, для плетения. После этого мы будем сейчас имитировать дерево. Я взяла проволоку, скрутила ее в два раза, то есть одну проволоку мы берем и скручиваем, вымеряем примерно, сколько нам нужно. Не бойтесь взять больше, лучше больше, чем меньше. Тобто потім, якщо воно більше, ми можемо його відрізати. Конечно. Тобто ножницями. Да, ножницями. Она достаточно тонкая, хорошая. Вот, и берем, скручиваем ее, делаем более толстую, объемную, и закручиваем таким образом. Так, зараз мы робим еще для дерева, так? Мы делаем, да, веточку для дерева и закручиваем. В общем, чтобы было красивее, конечно, лучше закрутить равномерно, одинаково. Ну вот, как вот здесь, если вы посмотрите, вот тут более хорошо видно, как закручено хорошо. После этого мы начинаем, берем бусинки, которые мы хотим. Мы взяли несколько размеров и несколько цветов. Взяли маленький. Як вибирати розмір? Бо ми вибирали з вами такі, щоб не надто великі. А якщо великі обирати, то що? То, ну, якщо великі... Це вже ягідки будуть на дереві. Да, то це будуть вже ягоди на дереві. Це раз. Во-вторых, можна і великі. Просто їх вже буде менше йти на веточку. Допустим, у нас, от ми нанизуємо, у нас 5 штучок. Ну, 5-3 штучечки на одну веточку уходят. Вот они у нас. Мы с вот такой вот одной проволоки у нас будет идти две веточки. Поэтому мы нанизываем в одну и нанизываем на другую половинку. Так, вот тут у нас, значит, уже есть, да? Чи да, нет? Есть. Да, я заранее подготовила, чтобы не тратить много це времени. Это одна гилочка у нас, да, выходит, есть, а это две. Есть где по одной, есть где по две, чтобы... Я вот зараз покажу, как это будет. Вот где у нас одна... А де дві виходить? Ось вот так. Да? Так, да. Угу. После этого края лучше подогнуть, чтобы наши бусины не слетели. Щоб потім не шукати, так, я допомагаю. Просто не сильно загибаем, потому что потом мы будем их разгибать. Вот. Загибаем все.
І зараз почнемо мастерити. Вже цікаво, що це буде. Моделірувати наше дерево. Угу. Так, почнемо з самої більшої. Думаю, цікаво, от, з чого ще можна робити прикраси? От, ну, от з проволоки, да? От, наприклад, дуже такий матеріал, що і легко знайти. З чого ще можна, щоб і недорого, і виглядало от як Сваровські там, чи коштовно, щоб ніхто не сказав, що сама зробила. Можна, на самом деле можна з ткані. От ми теж будемо експериментувати, будемо робити таку підвісочку на шию із ткані і бусинок. Буде так. Я вже чекаю цих експериментів. Тоже буде інтересно. Mm-hmm. Вот, ми починаємо наші віточки всі нанізувати, то есть виставляємо на край і мастеримо корінь дерева. Нанізуємо і закручуємо. Спочатку по отдельності закручуємо. Да, тоже, ну, желательно плотніше закрутити, щоб. Если у вас не получается, можете взять плоскогубцы. Ну, у меня рука набитая. Або попросити чоловіка. Не, ну надо достаточно мягко, не надо. Нет. Это будет приятнее вам. Хотя, в принципе, можете и попросить. Ну, приємно, що небагато витрачати на прикраси. Да. І жінка красива. Мужчини самі можуть це зробити. Сэкономить, скажем так. О, так, друзі, вчіться, вчіться. Чтобы... Не-не, пускай, мы же для того, да, мы же согнули для того, чтобы могли спокойно скручивать, мастерить, чтобы... Ну, да, це прототип, ну, просто от воно так буде, да, так? Я делала несколькими способами, я сначала собирала по одной веточке и пришла к тому, что он очень, ну, неаккуратно смотрится, потому что потом, когда начинаешь вместе скручивать, то есть одну за одной, и, в общем, оно накладно так, не очень красиво, ну, это для меня. Там, может, кому-то так и нравится. Ну вот, я хочу показать, вот, насколько ровно и красиво получилось, так, вот, когда все вместе и да. Когда по отдельности. Вот тобто... именно само дерево, там. Ага, тобто, якщо ми робимо основу для дерева, то ми одразу беремо всі гілочки, ну, і вместе їх, всю основу і скручуємо разом. І вместе їх починаємо скручувати. Вот. Поэтому он будет ровно и красиво. Угу. Так. Так, підкручуємо. Слухайте, ну хочу і я спробувати трошки. Танюшенька, давай. Залишається досить мало часу, вот, так, вот, а я вот вже ж вот сюди. Вот эту і починай крутити. Всередину? Только очень плотно, да. Так. Подтягивай. Да. Затягую. Просто подкручивай, оставляй хвостики, ми їх потом подрежем. Угу. Слухайте. Да, все правильно. Так, угу. Залишай, да? Слухайте, да. Прикольно. Потом... І цікаво, і весело, і сама собі прикрасу зробила. Да. Не треба от мучитись, шукати, ой, мені те по кольору не підходить, там мені те не підходить. Сама пішла, зробила, зібрала, що тобі да, треба, главное, щоб який по цвету... колір підібрала. Да, да, это да. Угу. Вот. Это, ну, да. Я думаю... Ну вот, видите, тут сейчас проблемка, запутались чуть-чуть. Бусинки, ну, ми зараз їх розпутаємо. Трохи заплуталися. Ну, це так. Не страшно, це час є. Я думаю, наших глядачів точно потім подивитися ще раз, повторити, поекспериментувати. Ну, от така прикраса, дуже гарно. І на подарунок, і подрузі, і якійсь сестрі, чи коханій, тож повторюйте. Давайте трошки покажемо наш результат все ж, що у нас виходить. От, ще у нас осталось три ще веточки. Залишилось, але ось що у нас виходить, показує. Да, вот ці края ми просто беремо ножницями обрізаємо. Ось таке деревце, ось таку прикрасу можна зробити всього за 30 гривень, як я вам вже анонсувала, казала. Тож, повторюйте, експериментуйте, робіть красу. Євгенія Пушняк була сьогодні в нашій студії, показувала, майструвала. Повторюйте за нами, і вам буде творчо і гарно, і ваші кохані або дівчата будуть дуже щасливі мати таку прикрасу.